Сьогодні спомінаємо і дякуємо Богові за апостольське паломництво святого Івана Павла ІІ до України, до Львова. Він був присутній також і ту в цій резиденції, бо як він вспоминав, архієпископ Евгеніуш Бажак, який виїхав з Львова в 45-му році, був назначений адміністратором в Кракові, і він консакрував ксьонза Карола Войтилу на єпископа-помічника в Кракові. І цей зв'язок з Львовом завжди був присутній в його пам'яті, в його розмовах. Часто повертався також спомінами до Львова, до архієпископа Бажака зі мною, з кардиналом Маріаном Яворським. І ми дуже вдячні йому, що він відвідав нашу церкву, а передусім Україну, яка 20 років тішилася з незалежності. І тепер, в тих важких часах, мені часто повертаються слова до всіх мешканців України, до католіків, а в особливий час, особливий спосіб до нас, римокатоліків. Він сказав такі дуже глибокі слова. Випливи на глибину, Львівська Латинська Церква. Господь з тобою, не лякайся труднощів, які також і сьогодні будуть на твоїй дорозі, але з Христом переможеш все. І ми віримо, що Іван Павло ІІ, як апостол миру, є тут з нами в цей важкий час війни, що він молиться за нас і що буде випрошувати цей довго очікуваний мир. І щоб ми ніколи не боялися, не втрачали надії і любові, передусім до ближнього. 23 червня я був якраз у Львові, я тоді був ще семінаристом, францисканцем. І в нас була тут у Львові дуже конкретна місія. Ми прибули тоді разом з групою семінаристів Санкт-Петербурга з Камнем, який був посвячений тоді під час меси, яку звершував папа, святий папа Іван Павло ІІ, і під час якої він теж освятив цей камінь, це наріжний камінь монастиря францисканців. І тоді я був в натовпі, ми нормально там хотіли якось ближче, але в зв'язку з тим, що було так багато людей, то ми там не мали якихось там особливих місць. Хоча ну, я був Богові вдячний за те, що взагалі можу бути на цій месі. І пам'ятаю, як сьогодні, як це все відбувалося, як я за всім спостерігав. Найбільше мене якби дотопнули слова і святого Івана Павла ІІ, що Львівська церква виплине на глибині. І це якось так воно тоді мене доторкнуло, бо це були дуже відважні слова. Напевно, вони там не всім сподобались, але думаю, що ці слова були пророчі, і вони зараз, коли я вже є частиною цієї Львівської церкви, так якби з іншої сторони, як єпископ-помічник, я теж ці слова постійно собі згадую і прошу заступництва святого Івана Павла ІІ, щоб допоміг цю глибінь, на цю глибінь випусти і на ньому бути відважним, щоб на цю глибінь піти. І друге, це був вже момент на сихові зустрічі з папою, коли падав дощ. Нас тоді так змочило, я пам'ятаю, що ми були так мокрі. Ми навіть не думали про те, щоб там брати з собою щось від дощу, бо ентузіазм був такий великий, що ми можемо бути на цій зустрічі молоді. І пам'ятаю, як сьогодні, як папа співав це «Не лій дощу, не лій, бо чи то не треба». І як за мить цей дощ ну, зупинився. Для мене це теж було свого роду чудо, але теж і ну, це показало, наскільки ну, ця святість Івана Павла ІІ ну, була тоді, і це ну, всіх без винятку, хто був поруч з нами, це доторкнуло. Кожне слово, яке лунало, це було слово проголошене дійсно з такою великою міцю. І відчували в цьому силу цього проповідання святішого Івана Павла ІІ. Ну і чесно кажучи, ну, я про це згадую і мрію, щоб така подія відбулася знову в Україні. Вона, напевно, би дуже міцно би відродила церкву в Україні, маю на увазі всю церкву.